П'ятниця триває. Час новин на телеканалі «Київ». Це СТН у студії Наталка Сопіт. Добрий вечір. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, 6 отримали поранення. Протягом дня з боку бойовиків зафіксовано 21 випадок відкриття вогню по позиціях сил АТО, повідомляють у штабі. Ворог застосовував і важке озброєння – міномети 82-го та 120-го калібрів, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети, а також БМП. Сьогодні Україна вшановує 72-го річницю визволення від нацистів. Саме цього дня, 1944-го, під час Другої світової війни, визволили останню, найзахіднішу область – Закарпаття. Звитяжна битва тривала довгі 22 місяці і стала вирішальною у розгромі військ гітлерівської Німеччини та її союзників. Але ціна перемоги була страшною. Під час усіх наступальних операцій на території України обірвалося життя 3 мільйонів воїнів. Їхню пам'ять сьогодні у парку слави вшанували президент, київський міський голова, народні депутати, ветерани та громадськість Києва. Два діда воювали, непрості часи, бабуся пройшла через окупацію. Багато історій, які я пам'ятаю, дідусь мені розказував про Другу світову війну. Страшні речі. Народились в СССР, живемо зараз. І ще раз можу говорити, батьківщина для кожного. Там, де лежать його пращури, там, де його земля, там, де його друзі. На базі 4-ї Київської міської клінічної лікарні з'явиться сучасне інфекційне відділення. Ремонтні роботи стартують з наступного року, про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції лікарні. Оглянувши нинішні умови закладів, він відзначив, що приміщення у жахливому стані та потребують негайної реконструкції. Відділення побудоване ще 1972 року, відтоді приміщення не ремонтувалось, нині місто вже виділило на проектні роботи 1,5 мільйона гривень, а також залучатиме до облаштування відділення інвесторські кошти. Зараз у нас проєктна документація на реконструкцію даного комплексу. В тому вигляді, в якому воно зараз знаходиться, воно довго працювати не може. Ми виділяємо гроші на апаратуру, на реконструкцію. І в наступному році ми запрошуємо вас всіх. Я не знаю, вже буде до кінця року готово чи ні, але тут повинно бути сучасне інфекційне відділення. Від сьогодні вулиця Сагайдачного стала пішохідною, на Подолі вводять нову схему руху. За нею від Контрактової площі до вулиці Андріївської не можна буде рухатись транспортом. Поки що така організація автомобільних потоків діятиме у тестовому режимі. Нову схему запроваджують у рамках реконструкції центральної площі Нижнього міста. Вона стане своєрідною київською вітальнею, куди містяни запрошуватимуть гостей столиці. Автори проєкту розповідають, перший етап оновлення серця Подолу – прибрати усе зайве, зокрема, замість 5 місць, де зупиняється громадський транспорт, стане одне. Після реконструкції площа змінить і забарвлення. Всю територію викладуть жовтою та коричневою бруківкою. Нині експерти проводять підрахунки трафіку, а після моделювання вирішать, чи можливо вулиця Сагайдачного повністю перетворити на пішохідний бульвар. Зараз працюють фахівці, які пропрацьовують знаки, яка розмітка зараз. Ми це зараз наносимо на карти. Радіуси поворотів, які повинні бути, які заїзди кармани повинні бути. Тобто, які комунікації нам треба викинути. Експеримент, який дозволить попередньо змінити рух на прилеглих вулицях, для того, щоб ми змогли без інфраструктурних змін побачити, чи працює схема об'їзду таким чином, щоб все ж таки не створити затори через те, що в нас з'явиться пішохідна зона. Працівники цього підприємства дбають про справність карет швидкої допомоги, а отже певною мірою вчасно врятоване життя і їхня заслуга. «Київмедспецтрансу» 55 років. Підприємство нині обслуговує понад 7,5 сотень автомобілів. Тих, хто хоч і не є медиком і не виїжджає на виклик, але від якого також залежить наше з вами здоров'я, з ювілеєм привітав київський голова Віталій Кличко. А найкращим вручив подяки та 36 путівок на відпочинок у Єгипті та пообіцяв оновити автопарк швидкої. Ми будемо продовжувати закуповувати нові автомобілі. Декілька автомобілів ми будемо купувати в цьому році. У нас заплановано в бюджеті вже купівля нових автівок, які відповідають
найвищому сучасному рівні в наступному році. І поступово будемо змінювати парк автомобілів, який повинен бути європейського рівня, європейської столиці, яким є наше місто. І увага, синоптики та надзвичайники попереджають, що завтра майже по всій Україні і в столиці, зокрема, очікується посилений вітер, пориви якого сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Тож рекомендують щільно зачиняти вікна, прибрати з балконів предмети, які можуть випасти назовні, триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередачі та дерев. Про такі події встигаємо розповісти цього випуску. Дякую за увагу і до зустрічі.